Щоразу, підіймаючись закрученими сходами у самісінький вершечок під'їзду, дивуюсь, наскільки все просто. Цей світ і ми у ньому такі різні і водночас однакові в почуттях, вчинках, у думках. Замріяні, закохані, беззахисні і раптом сильні і впевнені. А це горище, ніби непомітне, завжди гостинне до тих, кому не спиться і не йметься зануритись повінця, музики і людського спілкування. На горищі Львівського радіо гість Роман Коляда. Романе, привіт. Вітаю, привіт. Я знаю, що ти часто буваєш у Львові, і що цього разу, як тебе надихнув Львів сьогодні? Львів надихнув надзвичайно. Сьогодні я вперше в житті побачив сніг на площі Ринок. І саме цей сніг, оця зимова картинка, зокрема, спричинилася до того, що я вирішив сьогодні зіграти тут п'єсу, яка називається «Зимова квітка». Сьогодні ми її обов'язково, я зіграю, а люди почують. Thank you.
Фортепіанна імпровізація – це дуже сміливо сьогодні, наскільки я знаю, ти чи не єдиний в Україні сміливий музикант, але, можливо, єдиний, хто такий відомий, дякуючи тому, що ти все ж таки і є радіожурналістом, і багато років працював на одній радіокомпанії, тепер в другій. І як тобі суміщати твоє життя творче і більш таке рутинне? Ну, це складно з одного боку, з іншого боку дуже просто, бо вже давно призвичаюся. Тут головне вчасно змазувати той рубільник, який перемикає режим артиста в режим людини, яка займається якимись повсякденними справами. Насправді... Як тобі публіка, львівська публіка, київська, взагалі українська публіка на сьогодні? Наскільки твоя музика є затребуваною? Наскільки ти це відчуваєш? Тут є дві різних площини. Музика сприймається гарно. Взагалі українська музика, українська публіка, і це відзначається дуже багатьма артистами, які сюди приїздять, вона дуже вдячна, вона дуже емоційна, вона дуже відгукується. Вона може достатньо поблажливо поставитися до якихось твоїх гріхів невеликих, якщо ти даєш головне, якщо ти даєш емоцію, якщо ти даєш смисл. А з іншого боку, наша публіка все ще достатньо стримана в сенсі заплатити за музику. Це велика біда, про яку говорять просто вголос, уже відверто. Хтось раніше стидався, зараз про це говорять відверто. Мовляв, люди, ви не шкодуєте віддати 10, 20, іноді 50 гривень за горнятко кави, яку ви випили і забули наступного дня. В той же час ви шкодуєте 50, тих самих 30, 40, ну в кого скільки гривень за компакт-диск, який залишиться завжди з вами, або за електронну версію музики, яку ви будете слухати завжди, яка буде жити з вами, якщо вам сподобається. Завжди. Отут є проблеми. Thank you.
Скажу тобі пусті слова і розірву ланцюг мовчання. Ще залишилось кроків з два, ще залишилось кроків з два до тих дверей, в котрих прощання, до тих дверей, в котрих прощання. Ще залишилось кроків з два. То я у музиці твоїй, фальшива аритмічна нота, словами ніжно заспокій, словами ніжно заспокій, струну розбудженої цноти, струну розбудженої цноти, бо хто я в музиці твоїй. Я думаю, що нам всім просто доведеться встигати за Романом Кулядою, який таки знайшов хвилиночку завітати на горище Львівського радіо. Дякую. Був дуже радий синхронізуватися.